Вже маємо у студії музичний проект «Imago Jazz». Точніше, учасників цього проекту Юрій Михайловський, Інна Нотка, Юлія Ковальська. Доброго вам ранку. Розказуйте про те, як створився «Imago Jazz», для тих, хто ще не знайомий з вашою творчістю. Що у вас за ідея гурту? Насправді, у нас доволі молодий колектив, ми існуємо рочок. Я вважаю, що за цей рочок ми зробили доволі плідну і гарну роботу в плані творчості, в плані виступів, в плані комунікації з нашими глядачами, слухачами. А все почалося з нашого давнього знайомства з Інною. От наші десь смаки і творчі імпульси співпали, і ми почали багато років тому, десь, напевно, 5, а може 7 займатися, але це було швидше як просто бажання поділитися, обмінятися творчістю і тому подібне. І потім вже через багато часу, коли ми зустрілися у Львові, ми потім з Тернополя. Ми почали це все якось відроджувати, відновлювати, втілювати, і, власне, це почало обростати новими ідеями. І «Imago Jazz» зараз є таким, яким він є. Особливість «Imago Jazz» у чому? Вашої музики, зокрема? Мабуть, поєднання мелодійності. В даному випадку це ми замальовуємо скандинавську природу. І поєднання це з джазовими ритмами, імпровізаціями. І не тільки джазовими. Ми так смачно підвели до того, що захотілося послухати. Ми, до речі, маємо аудіозапис. Зараз попросимо його вмикнути нам, щоб ми могли ознайомитися трішки. Музики, яку чудово слухати зранку для ранкового пробудження. Я не знаю, я ж тільки на мене так мурахи по шкірі пробіглися. Дуже красиво. Скільки потрібно часу, щоб створити таку музику, щоб дати їй таку смачну глядачеві, слухачеві? Я думаю, що якщо ми говоримо про смак і про, скажімо, максимально повне відображення всіх ідей в композиції і якісного звукозапису, тому подібне, це доволі часозатратна процедура. Але оскільки ми якось так всі на одній хвилі, і, тобто ми дуже продуктивно працюємо, то нам на композицію там йде, якщо сукупно взяти за весь період нашої творчості, я думаю, що на цю композицію конкретно нам пішло десь до 2 місяців, щоб довести її до такого ладу, яка вона постійно мінялася. Тобто спочатку це був один варіант, потім це був інший, інший. Ми постійно додавали щось новеньке, пробували, змінювали там. І тому подібне. Щоразу більше стилю додавали наші композиції. Що ми бачимо взагалі в роботі над композицією? Знайти кінцевий результат. Напевно, довести до цілісного звучання, який буде цікавий, нестандартний, а разом з тим слухабельний. Лягати слухачу на вухо. Так, щоб це звучало смачно і професійно, мабуть, ви так. Ну, лише розуміти в цілому ринок, як це працює, хто зараз взагалі. Тобто, куди йде зараз, скажімо, напрямок сучасної музики, типу, які основні корифеї в цьому, ну, в цій музиці працюють, які вони задають тенденції на ринку, і яким чином свої творчі ідеї, імпульси ми можемо втілити, разом з тим нормально комунікуючи і співпрацюючи з глядачем і слухачем, який вже має якісь певні уявлення про те, як це має бути. Тобто, от на вашу думку, до речі, про сучасну, про тенденції музики, яка вона? Класна, крута, нова музика сьогодні. Я думаю, що це можна узагальнити в плані Леополі Jazz Fest. Тобто, якщо ми йдемо на Леополі Jazz Fest, ми слухаємо цей матеріал, ми бачимо тих артистів, це дає нам розуміння того, куди рухається світ в цьому плані. Тобто вони здають певні тенденції, певні стандарти цього, і наші музиканти, які працюють на студіях, там, які займаються продакшн, не стараються десь близько до того теж. Ну, працювати для того, щоб створювати певний імідж. Насправді українська музика пішла вперед, як на мене, і вона стала більш перспективною, більш європейського зразка, американського зразка. До речі, про українську акустичну музику. На вашій сторінці у Фейсбуці пише, що ви хочете створити новий погляд на цю українську акустичну музику. Що мається на увазі? Під словом «новий» я мав на увазі свіжість. Тобто, якщо ми говоримо про акустику, це чисте звучання, яке, ну, тобто, це рівень музики,
які визначаються професійним рівнем музиканта. Тобто без всяких там додатків, без всяких там, скажімо, студійної роботи, яка якимсь чином прикриває якусь деяку немілість музиканта. Тобто ми готові претендувати на те, щоб робити настільки якісний матеріал, настільки вдосконалюватися як музиканти професійно, щоб нам не потрібно було ні за чим ховатися. От ви говорите про ці додатки різні з музикою, то чого ж бракує акустичній музиці на сьогодні? Бракує, напевно, концептуальності і професіоналізму. Тобто музиканти, вони якимсь чином стараються уникати, я думаю, що це питання просто уникнення розвитку творчого особисто. Тобто, якщо є багато елементів, якими можна користуватися, які можуть тебе десь прикривати, то краще прикритися. Тим паче є така тенденція, що багато електроніки і тому подібне. Тобто це все можна компенсувати за рахунок цих, за рахунок студії і тому подібне. А новий погляд на акустичну музику якраз, це якраз погляд на оцей професіоналізм грати без додатків. Грати концентрат. Тобто от ми вміємо, ми це народжуємо, ми це втілюємо, і ми можемо це витягнути. І так, наскільки складно працювати у такому напрямку і робити те, за що ви так зараз впевнено говорите, що ви можете зробити це професійно, класно. Я насправді дуже захоплююсь такими людьми, я говорю від себе, але от наскільки складно це все інтерпретувати в дійсно класний, сучасний продукт, який буде виглядати і професійно, і модно, і захочеться слухати його на повторі постійно. Я вірю, що ще трошки часу, і це буде набагато простіше, набагато легше. Я б навіть не робила акцент на тому, що складно. Це цікаво, це постійний прогрес, це постійний рух, розвиток. А складність, можливо, полягає в тому, що ти хочеш зробити це з кожним разом більш професійніше, більш і водночас доступніше. Популяризувати, насправді, це таке слово в нашій країні досить непросте. Музику якогось такого рівня, як нас, або такого стилю, як нас. А це взагалі інше вже. До речі, скільки ми не зациклюємось, мабуть, на цьому поки що. Скільки є майданчиків, де ви можете популяризувати свою? Я думаю, що майданчик – це питання вибору. Тобто майданчиків завжди вистачає багато, публіки завжди багато. Тобто одного разу ми, я хочу просто зараз позбавити наших глядачів стереотипу, що така музика потребує спеціального слухача, спеціальної там якоїсь зали і тому подібне. Ми поїхали в провінцію з Олечі, це неподалік, 50 хвилин їзди звідси. І ми давали там концерт цієї музики, от, яку ви зараз чуєте. І зібрався повний зал людей, це був бар. І, чесно кажучи, потім ті всі відгуки, які я чув після концерту, те, про що нам потім писали, і про що я мені особисто говорили мої знайомі, тому що я звідти походжу просто. Тобто люди потребують цього, вони спраглять цього. Ося масова культура, яка нав'язує якісь здорові стереотипи в плані недооцінки нашої культури, скажімо, і нашого творчого імпульсу як громадян України, тому подібне, вона якось так створює таке враження, що люди в провінціях або якихось маленьких містечках не потребують. І продакшн працює тільки в великих містах, і то з таким собі продуктом насправді. От, і я побачив, що люди цього потребують, що вони про це говорять дуже так. Кидати можливість їм цю. Тобто ми їм нав'язуємо музику, і вони сприймають насправді. Реально сприймають. Якщо говорити про трішки ваше закулісне життя, про репетиції, про натхнення, про нові тенденції, які вводяться в ваш колектив, хто за що відповідає? Та ми така команда. Насправді ми дуже багато часу проводимо разом, у нас дуже дружні відносини. Тепла атмосфера, і це говорять ті люди, які приходять до нас з інших гуртів. А, ви такі прості, такі так, відкриті. Дуже цікаво, менше ми працюємо команду, тобто є взаємодоповнення, взаємоперенесення ваги взагалі. От ви запитали, наскільки це складно. Тобто у нас перенесення ваги йде один на одного, тобто немає якоїсь такої однієї генерації, що одна людина там. На якийсь мінімальний розподіл є, тобто от Юра більше займається організаціями концертів, і це в нього дуже класно виходить. Я приношу ідеї, але ми всі разом дуже їх смачно робимо разом, та, і це дуже цінно, тому що кожен вкладає себе частинку, та, і це в сумі виходить тобто, дуже взагалі, красиво. Тобто взагалі круто розуміти, як ми це все починали, тому що це почало обростати. Там в мене з'явилася ідея за кавою. Я запропонував Тіні, тому що ми раніше грали, і вона підтримала, класно граємо. Потім ми запросили Юлю, знаючи, що типу, вона нам підходить в плані наших не тільки, скажімо, професійних, це само собою, вона в консерваторії працює. Так. Тому там певний рівень, і це було для мене зрозуміло, що цій людині буде легко працювати. Плюс наші творчі імпульси і погляди на це все співпали. І якось так ми почали обростати. І ми досить швидко зробили протягом місяця програму, можна сказати. Це було дуже на такому натхненні сильному. Потім ясно, що та програма вдосконалювалася і до сих пір вона трансформується. Але просто це такий був ривок енергетичний. І якось всі зірки співпали. І це було дуже потужно. Так, власне, Юля сказала про те, що немає жодного нашого учасника, Ілля Терещенко. Так. Це наш, якби так сказати, щоб набрати сердечко. І наш наймолодший учасник. Нашого проєкту. От, він останній прийшов в нього. І тому...
але він досить багато чого теж вніс своїми такими цікавими ритмами, сучасними тенденціями. І без цього музика, ну, теж вона поміняла трошечки та своє забарвлення. Вона стала більш доступною людина безперечно творча. Для людського вуха. Тобто, дійсно, внесок кожного тут настільки вагомий, що просто дійсно ми одна така велика сім'я. От, тому ця складність, по суті, згладжується, і ми готові там рухатися постійно вперед. При тому в тому, що в нас немає часу на студійну роботу кожен день. Ми зайняті ж іншими справами кожен. І присвячуємо музиці якусь, ну, ту частину, яку можемо присвячувати, чисто по часу. Тим не менш, цього часу вистачає в цьому балансі спільної роботи. Для того, щоб робити матеріал. Заінтригувало. Давайте поговоримо про те, чим ви займаєтеся поза музикою. Насправді музика є нашою професією кожного з нас майже. Емілі, так? І... Поза але наша музика. Поговоримо зараз про нашу музику, про нашу авторську. Що, чим займаєтеся поза гуртом? Поза тим, що є Imago Jazz, так, в який ви вкладаєте свою душу і віддаєте її слухачеві? На половину, на половину. Дівчата займаються музикою, а ми займаємося трошки інших сфер. Ну, от ми особисто троє, да, маємо музичну освіту. Юра, я і Юля. Ілля у нас в джазовій школі, можна сказати, теж отримує теж, певна, музичну освіту. Певна специфічна освіта нового зразка. У нас так, академічна зразка, освіта. Ну, я працюю в консерваторії, черпаю там натхнення. Насправді, там будь-яких стилів, які я працюю, я все збираю докупи і десь воно втілюється в такій авторській музиці, яка потребує десь вийти з середини. А в чому полягає робота в консерваторії ваша? Я працюю ілюстратором на кафедрі концертмейстерства, я співаю академічну музику, працюю з піаністами, зі студентами. Працюю також, веду педагогічну діяльність, маю свою студію, навчаюсь їх, хто хоче, хто має всередині велике бажання навчитися співати. Розкрив мене є така особлива методика асоціативного пізнання голосу, що вона дозволяє доступніше розвинути свої навички або просто розкрити свій голос, хто навіть не пробував цього. Юля, ви? Інна. Інна. Інна, перепрошую. Ну, так само я пов'язана з музикою, з діяльністю педагогічною. Тобто я викладаю фортепіано, займаюся з дітками. Та, ну, і не тільки з дітками, можна і з дорослими. Мені так само, я працюю, в принципі, в традиційній школі музичній, пустомитівській, але мені цікаві якісь нові тенденції, як це можна поєднати і щось привнести нове. Ось. А я працюю, ну, в мене є теж професійна медична освіта, але крім того, я ще здобув іншу освіту в нашому університеті, пов'язану з напрямком туризму, і я працюю в сфері менеджменту, в ресторанній сфері. Ага, ось так. До речі, Юля сказала, що ви, Інна сказала, що ви добре організовуєте концерти. Де найближчим часом можна буде вас почути, і чи плануєте вихід на міжнародну арену? Звісно, міжнародно плануємо, а попереднє питання на рахунок наступного концерту. Ми зараз працюємо над альбомом, який хочемо запрезентувати найближчим часом. Я думаю, що це буде або пізня весна. Ну, це такі прогнози. Ми хочемо зробити великий концерт, це зараз більше це питання продакшену, яким чином познайомити всіх потенційних слухачів нашу музику. Тому що, скажімо, ми зовсім молоді, ми зараз працюємо основно над наповненням, і наступний період піде період презентації того всього, чим ми наповнилися. Що в нас є, що ми можемо показати, про що ми можемо говорити предметно вже. От тому я думаю, що великий концерт там чекає нас точно в районі півроку. А колаборації якісь з якими артистами найбільше хотілося? Наразі у нас велика колаборація не з музикантами, а, наприклад, от, кілька днів тому ми з Інною виступали на фестивалі тілесності. Тут пройдеться фестиваль сучасного танцю. Ми знаємо, про нього говорили в студії. Саме так. От ми там виступали, теж у нас є ролик там знятий. Ми, коротше, там була завершальна програма, і ми... Імпровізували та поєднювали це з танцем. Тому це називається джемом. На новому альбомі будуть колаборації? Я думаю, що є ідея, ми про це вже говорили, про те, що варто запросити якихось цікавих іменитих артистів для того, щоб, скажімо, працювати над іміджем, та швидше іміджева річ, для того, щоб запрезентувати те, що ми претендуємо на такий от рівень. І, ну, і, власне. Колаборація більш актуальна для живих концертів. Для таких імпровізів, живих, для джемів. Так. Тобто, якщо ми говоримо про концерт, то, звісно, колаборація буде точно. А якщо ми говоримо про запис, то це вже буде по тому, як ми відчуваємо взагалі, кого ми відчуваємо в цьому альбомі. Тому що пустити нову людину в свою творчість, ну, в нашу спільну творчість, це, звісно, такий момент, ну, доволі... Який потребує часу, який потребує... Насправді, я особисто захоплена вашою музикою. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли, розповіли про себе, про цю атмосферу. Друзі, Imago Jazz в нашій студії.